тобою мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. 15 лютого, время 7:25. Ще не слышим довгой дорозі. Таки розведнулася команда в горі з ним чоловік. Всі сексонні мужі, що почнемося, думаю. Мастер всіх бойової виступів. Воюємо відром медалі. У себе проведемо змагання. Поки що їдемо за вон покажу. Нічого не видно. Время 7:45. Ще вечора. Змінечки команди випалили. Це перший раз з дівчатами. Ми веселимося. Це в нас не всі дівчата. Влад. Молодець, постійно їздить по змаганнях. Брата підтримує. Ось всі Тішина, да. Ну так, тішинці, звісно, живуть хорошо. На атомній станції роблять, ну і спортом займаються. Old school. Лена втомилася, на руки підтримки, це джедай, Ігор Світлик. Не хоче дивитися в камеру, бо що все одно не видно. Лена, проснись. О, тобі стільки внимання. Білет є. Кстати, да, насчет білетів, да. Ми можемо скинутись, да, недорого. О, це ці. Старичок, я сам контролюю. О, ресурси теж тут. Шпанський груп підтримки. Це Іван вчора на свадьбі були, щось не видно, вони. Да. Не брата не поздравили. Графіки, о. Можемо скидатися вже. Да. Топаю. Іван. Время 8:25. Команда приїхала. Розгружаємося. Всі щасливі. Закончилася їзда по дорогам цим бездорожжю. Така в нас країна, любима Україна. От, фітнес-клуб. Торговельний центр Європа. Новоград. О, Моїсеєве теж тут. А що остальні не виходять? О, заправка. О, Лена вилетіла, прилетіла. Да. Де сумка? Там сумка, каже. О, тренер главний, да. Ні, чекай, Льош, ще ж не всі. Ладно, все, зараз розберемося з водителем. Орієнтір поставили, фітнес-клуб буде працювати 17-ї години в зв'язку з змаганнями. Запрошуємо всіх бажаючих. Тут і спортсменів хватить. О, з 9 до 10 навіть працює фітнес-клуб Європа. Время 9:00. Кажуть, організатори все згідно регламенту буде проводитися. Що дівчата скучають. Куча народу тут в радіусі. Ну, всі виступати хочуть. Змагання. Да, рекламу. Це Вітя. Да. Ну, Славута окупірувала, да. Це елітний кафе. Ніхто нічого не купляє. Скинь десь по рублю, виручку дайте. В Славуті хочемо такий зал поставити. Звішування йде. Дівчата категорія 60. Іван щось з Степою в інтернет зайшли. Да. Ну, як є, виходимо з обстановки, що переживемо. Время 9:30, скоро почнеться, це зал Європа, Новоград. Вартість абонемента 200 гривень, разове тренування 25 гривень. Отут будуть змагання, зимова лавка. Бачимо. Скоро почнеться. Розмінку дівчата роблять, вже починає через 10 хвилин. Бажаючи багато побачити. Я
як знімати? Ти будеш, наверное, сам знімати на відео? Ну, зможу, чо? Наших зніму, чо? Наоборот, дуже хороші кадри були. Блінчики такі, 20-ті, 15-ті. Будемо з'їжджати море. Прикольно. Скоро почнеться змагання. Наша спортсменка, мастер спорту ФПУ. От Рижук порадується, да, тренер. Второй тренер. Тренер, да. Куча тренерів, да. З ребятам зараз кажемо, можуть заходити тут розміститися. Вот так живут Никишине Хмельницкой области.
Стоит на штангу 70 килограмм Мельник Владимир, города Новоград-Волынского. Готовится Осип Людмила. Вес, к сожалению, не засчитан. Закончил с результатом 65 килограмм. Солян Назар, рекордсмен Украины в жиме лежа среди юниоров. В первом подходе заказал 145 килограмм. Региональный представитель города Шепетовка и города Ивано-Франковска, комитета пауэрлифтинга Украины. Жим. Очень легко и технично, как крутую, и в активе 145 килограмм. Начинаем второй раунд, 70 килограмм. Судья оценка 2 к 1, вес засчитан. Установить на штангу. 150 килограмм, Солян Назар. Город Шепетовка Хмельницкой области. Один из лидеров 75-й категории. Давайте поддержим Назара. 150 килограмм на штангу. Нет, да, поздравляю, есть активы 150 килограмм. 82,5, третий заключительный раунд для них. Международного класса, но мастер спорта международного класса можно получить только на чемпионатах Украины, что и Назар собирается подтвердить в марте месяце в городе Киеве. Давайте поддержим Назара. 155 килограмм, 2 раза больше собственного веса. Внимание, на этом второй поток категории 67-75 закончен. По регламенту в 11. К сожалению, вес не подался спортсмену. Установить на штангу 152,5 килограмма. Готовится робот Михаил. За ним... Время 12.05, ще 40 минут, думаю, виступу, можемо бачити цей тренажер, дуже небезпечний, да. Як не треба робити, його взагалі запретити звідси можна, дуже опасно на спину.
позвонки стираються. Можна пару тренувок зробити і закінчиться кар'єра спортсмена. Наші вес тут. Ну нічого, хто хоче, може робити. Молоді ребята, крепкі спини. Змагання тривають. Рубан пожав 152,5 перший. Це рекорд особистий. В другому доказав 160. Лена, групи підтримки Світлик, Сацький. Шабуров виступає в п'язі. Я заказав теж порожму. Бачимо, 95,2. Засушився. Дістрофік. Бодібілдер. Да, Світлика скоро дежину по весу. Да. Славута. Судья оценка, есть в активе 152. Тот же вес Андрасович Александр, 152,5 кг. Я заказал 147,5, при весе 95,2, рекорд похудал. Любовь вся это. Плавить вес. Не знаю, це не моя любов, але це гарна дівчина, атлетівка наша. Зняв. Зняв. Відзняв. Чи не зняв? Приходько Оксана. Фотокор наш. Назар Солян витягнув на СМК. Це дівчина його. Да. Добрий день, Кур. Да, хай порадується Назар. Да. Ланятий судить. За ним Пістер Олег. Дивимося, як Лесін тримає. Назар написав слово «оверліфтинг». Кайніс асистірував. І мощно! Давай, давай, давай! Давай! Судья оценка есть в активе спорта Федерации GPA город Славута. Писар Олег готовится. Давай, Мишка. Сейчас. Заказал Шабурова. Давай. Лесин Андрей, закажите следующий вес. Ох, ты в Аркадий подат. Ого, Аркадий подаст. Честь. Давай! Давай! Молодец. Судья оценка есть в активе 160. Хороший формулировок. Начинаем три. Талисман команди Лена Орлова. Да. Да, оцінили, да. Так, талисман точно. Да, всі завідують, наша спортсменка займається, да. Підтримує команду, приїхала. Молодець. Я не сама. Я, да, з напарником, да. Колір пристрасті. Іван вивчає гантелі качків, ну, грає для качків і гантельки, можна качати масу, біцульку качати, качати. Що, 18 кілограм чи фунтів? 18 кілограм, по-моєму. Все-таки, о, 24, 26, нічого, 26 максимальні гантелі, можна качати біцепс, це дуже великий кучок, як 26 бере на біцепс. Це, ого-го, біцулька, мабуть, має бути. Ну, Шабуров теж оцінює гантельки. У нас немає кучковські гантельки, що переходимо всі на гантельки. Готується Дрожевський. К сожалению, вес не поддался, закончил результатом 135 кг. Город Славута, мастер спорта. Борьба за первое и второе место. Давай, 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 давай! Судья Ханка,
хріново. Кілограм для Рубана Михаїла. В случае удачной попытки Михаил займет первое место. В случае неудачной третье. Михаилу нужно собраться. Борьба за первое место. Судьи, ассистенты, займите свои места на помосте. Боковые судья Косинчук Богдан. Вес установлен. 165 килограмм. Руба Михаил. Город Славута. Я команду дам, да. Мишка. Мишка, давай, соберись. Давайте поддержим спортсмен. К сожалению, вес не попадался Михаилу в этот раз. Закончил результатом 160 килограмм. Мишаня. Шевчук Иван уже занял первое место в категории. Давай! К сожалению, вес не взят, была допущена техническая ошибка, закончил с результатом 145 килограмм. Установим на штангу 155 килограмм, готовится последний коллег на 160 килограмм. Ничего. Ты говорил, это тебе за то, что ты говорил, что я слабачка, понял? А я тебе казал, надо было спорить. Сейчас вот заснимется и жим. Если він нажме, я прес. У Вадима Александра есть еще шанс побороться за третье место. Случай неудачной попытки овсяник Олега. Вес установлен, овсяник Олег, 155 килограмм. Мои пацаны тоже без прогиба. Рублев Виктор готовится. Здесь вот так. Он уже пожалует? Не, малый. Вот так. Надо было ему просто уплачить. Овсяник Олег. Можно надо было взять и прогибить? 155 килограмм. Рублев Виктор готовится. А за ним Шевчук Иван. Второй раз жизнь. А, да? Я не выступал. Первый раз я выступал. Давай. Я посильнее оказался, да? Аферистом всегда везет. С такой галимой подготовкой. Нормально подготовка. Ты стоишь третьим? Да, я третий. Я Рубан третий. Я себя сниму. А мене ляхи прикольні. Тебе? Не мої більше. Вес установлен. Результатом не доволен. Так, і війди звідси. Нагороджений буду, це є плюс. Підтримує морально. Закривайся. 90%. Ну ти йди, блін, що ти подумаєш? 60 кг. Закриваєш всю красоту. Що? Нормально. Мені видно, це... Артем, ты понял прикол? Я третий потом. 145 минут. Можно было... Все норм. Уже Иван, настраивайся, да. Влад, покажи, хоть ты первое место возьми одно. Бачим, да. Нажимаешь вверх? Вот это? Да. Рубан комитете. Данном. Очень технично Андрей жмет ноги. Поздравляем, вес 150 килограмм. 132,5. Катанос Денис. Хорошо. Перейдите. Очень легко справляется Денис с весом. Есть в активе 132, 155. Вес взят, поздравляем.
не тішим. Ребят, я вызываю заранее, объявляю, кто готовится. Так, пожалуйста, будьте готовы. Поломошим готовиться за Колосовым. Да, что он без кистевиков. Оттуда встанет. Два к одному, вес взят. 108. Да, готовится Колосов. Винковский Вадим Шепетов, как Минска. Область 175 килограмм на штанге. Это компот, бери. Да. 175. Два к одному вес взят. Поздравляем, Вакили 175. Есть тот же вес Колосов Артем Минковский. Да, винзапепет тяжчий на 10 килограмм. Егор за ним ищем копать. Там снимать не будет. Не будет, да. Вес взят, есть в активе 180 килограмм. Давай! Терпи! Давай, еще чуть-чуть! Давай! Вес взят, поздравляю, есть в активе 180 килограмм. Встречайте! 255 килограмм на штанге Шалоха Аркадий! По бокам, ребята, сзади, посильнее. Да нет, ну, нормально. Который эти говорит? Ты покажешь? Не, он у нас отдыхал. Аркадий готовится к Арнольд Классик, и этот турнир для него как проходочка будет. Тем не менее, вес на штанге очень серьезный. Собственный вес спортсмена 81 килограмм 100 грамм. Практически три собственных веса. Итак, давайте поддержим Аркадия. 255 килограмм на штанге. Вместе. Пацаны, отпускайте. Конька, я команда. Все. Вот это. Сторона. Куда, бля? Работать, работать! Джим, давай, давай, давай. Все. Давай. К сожалению. Феликсовна в тяге виступає. А хто буде судити вас? Ви, навіть? Ну, так. Да. Це дівчата. Стільки дівчат. Поляризація спорту. Нашою замотивуємо. Дівчат. Станова тяга буде. Буду всю тягу судити. Ще екстрим-джимі виступати буду. Слабачок 95 заважив. Не доїдаю. Жінка слабо кормить, мабуть. До 90 переходити. Ольга попустувати. Тишина, молодец. Вес 62,5. Муравский Андрей Горобарановка. Двое тут. Да, вместе входишь. Пришел свет наш. Готовится. Большой сын еще Боров. Помогать буду. Ну що, Іван, переможи їх всіх.
не завідую, що беру. Аж ми лучше. Два к одному, вес защита. Да. Колосова идет. Вообще, моуш нажимаю сейчас. Степа, заказывай следующий вес. 170, 180. Вес готов, Моисей Иван, 180 килограмм. Хороший ракурс. Иван, должный. Справиться з боговою. Хорошо прогнувся. Давай. Красавчик. Поздравляем, есть по тебе 180 кг. Молодец. Вес Колосова идет. Пришла делегация. Второй подход, Артем. 180. Завжди в екіпі боротися, без екіпі, що в екіпу. Міг з автором змогати перемогти. К сожалению, не справляется во втором подходе спортсмен. На жаль. 185. Второй подход. 260. Давайте поднимем. Терпи чуть-чуть. Еще. Джим. Давай. Третий подход. 180. Другом не справился. Зараз пожме. Гарний хлопець, нравиться дівчатам, Славутським. Був у нас атлетів один раз, приїжджав. Дарчук, Дарій. І Дар'я понравилась всім, ще Ольга. Подустава є в Тишині. Будемо їздити, займатися разом. Вес взят, закончил с результатом 180 килограмм. Вес готов, Бадьёк, Анатолий, 182,5. Санёк, шо ты, готов? Закончил с результатом категория йде 100+, не грає роль коефіцієнт, навіть якщо тяжкий спортсмен. Получається, чим побольше пожать треба, навіть якщо ти 140 кг, а Іван наш 110, і хто більше жме, той перемагає, соответственно.
Я ж забув, що тут коефіцієнт ролі не грає. Тобто 130-й виграє в нього, бо хоча і на 5 кілограм пожна більше. Красава, ну. Іван Монстр. Поздравляємо. Личний рекорд, Іван. 75 кілограм. Да, Іван зарубу попав. Ну, моста нема, ну, жим страшний. К сожалению, не справляется, закончил с результатом 170 кг. Ще 273-й подход. Скоро жим закончиться. Давайте поддержим Аркадія. 270 кг. Ой, Аркадій. Ще в екстрім жимі з ним. Жати побільше. Потерпи чуть-чуть, чуть-чуть, Аркаш. К сожалению, не справляется, закончил с результатом, феноменальным результатом 260.